Наша у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тисну туди їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація. Я не знаю, на що вам та інформація. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плести по течії і віддатися. І все міняється, як погода, б'ється, не знаючи, що таке свобода. Дивлять на світ крізь вузький паттерн, хай на тірі тут такі імператори. Багато трав, і в халепу трав. Вони імператори,